техніка спекою, а заняття за розкладом. Доходимо, доходимо! Інструктори медичного батальйону «Госпітальєри» навчають людей основам домедичної допомоги та тактичної медицини. Охочі проходять 7-денний курс бійця-рятувальника та 14-денний на рівень бойового медика. Один, два. Гасло Добробату заради кожного життя. Як не розгубитися та надати першу домедичну допомогу у критичну мить? Як обрати правильні курси? Розпитаю у гостя моєї студії сьогодні. Це інструктор з тактичної допомоги українського добровольчого батальйону «Госпітальєри» Всеволод Дорофєєв. Всеволоде, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня, вітаю вас. Так як ви сьогодні у нашій студії вперше, хочеться трішки більше дізнатися про вас, як, власне, розпочався ваш шлях в госпітальєрах і коли ви стали інструктором? Це було в 2016 році. Я тоді ще вчився в Дніпровській академії музики. І саме це було початком старту вступу в батальйон. Але перед цим, знову ж таки, я цікавився батальйоном серед новин, інших медіаресурсів. Тобто мене зацікавила сама сфера того, що на бойових діях саме присутні люди, які надають допомогу, не приймаючи саме безпосередньо участь в, наприклад, вогневому покритті, тощо, вони надають допомогу. І це таке стало таким доволі незвичним, доволі цікавим. І от в 2016 році я розпочав свою діяльність, вступив до лав батальйону. І на початку 2017 року я розпочав свою інструкторську діяльність. Бас, саме такий позивний за вами закріпився. Ви сказали, що це пов'язано з музикою. Чому саме такий позивний? За фахом. Я, на превеликий жаль, не закінчив повністю Академію музики імені Глінки в місті Дніпро. І за фахом я контрабасист. Тобто, і такий, коли мене я прийшов 2014 рік до осередку правого сектору, то мене перше запитали, який в тебе позивний. А я навіть і не очікував такого питання. І перше, що стало згадку, перше, що прийшло до голови, це просто коротко бас. І потім це було і доволі стислим, і доволі гучним, тобто з цим проблем не було. До того, як ви стали госпітальєром, я вже зрозуміла, що ви займалися музикою. Які ще мали захоплення до того, як почалася війна? Захоплення мені були абсолютно такі доволі різнобарвні. Я займався як і волейболом, я займався пейнтболом десь 4 роки. З моїм колегою Олександром Кублицьким та іншими колегами. Тому страйкболом займався також, працював в квест-кімнаті навіть в Дніпрі. Тому мої заняття були абсолютно різноманітними. Тобто творча робота у вас завжди була? Ну, взагалі, так. Да, або якась з фіксованими систематичними маніпуляціями, або достатньо динамічний, оживлений такий, оживлені захоплення саме. Як змінилося ваше життя за цей час? Як вас особисто змінив Добробат? Добробат мене змінив як і в кращу саму собою сторону, так і в трошки навіть і в гіршу, тому що так чи інакше ти долучений до якогось стресу, до якихось неприємних емоцій, до в певних ситуаціях, до наближеної ситуації до смерті, але багато чого дав. Дав неймовірно велика кількість хороших людей, які приходили до лав і ставали до лав нашої структури. Це подорожі, це навчання, це зростання за професійними якостями і так далі. Тому абсолютно по-різному може трактувати, але все ж я хочу сказати, що дійсно батальйон змінив моє життя в кращу сторону. Чи відбулося переосмислення певних цінностей? Можливо, якісь речі стали цінувати більше? О, так, дійсно, це відбулося, можливо, навіть і в кінці 16-го року, на початку 17-го, в кінці 17-го року деякі такі ключові положення, пункти, яких я дійсно зрозумів, що в певних ситуаціях, при певних подіях, можна абсолютно не так реагувати, що ті або інші конфліктні ситуації не вважаються такими критичними, такими, яким треба надавати якийсь певний статус особливо. Тобто є дійсно проблеми, які
які варто розглядати тут і зараз, а на деякі ці деякі проблеми варто взагалі ігнорувати, тому що вони не вартують той тих емоцій, тих сил задіяних. Тому власне, от зараз є дуже багато курсів, і платні, і безплатні, і онлайн, офлайн. Як не помилитися, як обрати серед сотень пропозицій? Якщо говорити про різні сфери, різні типи курсів, різні програми, то в першу чергу варто відштовхуватись від того, для чого вам це. Наприклад, якщо ви людина, яка хоче мобілізуватися, хоче йти до якоїсь оборонної структури, оборонного відомства, вам дійсно потрібен курс з тактичної медицини, військового спрямування, тому що там це є необхідним. Певна спеціалізація. Абсолютно вірно. І якщо ви, наприклад, людина, яка працює в місті різних спеціальностей, і ви розумієте, що так чи інакше може трапитися якась халепа, що пов'язана з травматичним випадком, це інша програма, наприклад, курсу травми, який ми теж викладаємо. Якщо ви розумієте, що у вас оточення, можливо, старших людей, наприклад, в яких є певні вади, хвороби або інші особливості, то, можливо, вам варто пройти курси з базової підтримки життя, тому що той або інший стан може трапитися зненацька, і ви маєте знати, як в тій або іншій ситуації впоратися. Тому кожен для себе підбирає програму, якому більш доцільно. Або це тактичне спрямування, або це травматичне, або це ґрунтується на базовій підтримці життя. Всеволоде, де ви особисто навчалися, де проходили курси чи якісь тренінги? Курси я проходив не тільки в одній інстанції і потім став інструктором, тобто це сукупність різних інстанцій та різних програм. Це серед яких це Українська військово-медична академія, за якою атестований, це Національна асоціація екстрених медичних техніків, теж якою маю атестацію, це Minor Risk Education від Українського легіону програма та Всеукраїнська рада реанімації. Тобто людина, яка приходить на навчання, вона як мінімум, напевно, має поцікавитися сертифікацією інструкторів, які пропонують їй навчатися. Це важливо, так? Загалом це може повпливати на вибір тої або іншої програми та тої або іншої інструкторської групи, наприклад, якщо вибирати серед абсолютно різних людей. Є певні люди, яким саме важливий те, що у нього був бойовий досвід. Є ті люди, яким принципово важлива медична освіта, наприклад, обов'язково, щоб інструктор володів нею. Не можу гарантувати вибір абсолютно кожного, але всі мають певні, наприклад, вподобання особисто для себе. Хтось може звертати увагу на резонансні події, в яких ці люди брали участь, або абсолютно різні критерії. Тому не завжди немає якогось чогось одного та однозначного. Є курси з домедичної допомоги, є курси з тактичної медицини. Одні для цивільних, одні для військових. Якщо я помиляюся, поправте. От в чому між ними принципова різниця? Якщо ми беремо складову військової медицини, то там завжди ми додаємо систематичну загрозу життя взагалі. Тобто це із-за вибухів, обстрілів, інших обставин. Тому діяти, надаючи допомогу, варто враховуючи інші аспекти. Тобто систематичний контроль того, що відбувається навколо, слухати команду вказівок командира і так далі. Що абсолютно протилежне в деяких ситуаціях може бути в цивільному житті, а саме наприклад, те саме дорожня транспортна пригода, там, де немає тих або інших вибухів та стрілянини, само собою. Це одна специфіка, тобто на кожних курсах можна отримати певні знання і певні навички, так? Да, абсолютно вірно. Тобто там одна програма, тут інша програма, і все ґрунтується на майже одному і тому самому, тобто надання допомоги при різних обставинах, але незамінним фактором є безпековий фактор, який треба теж враховувати в тих або інших умовах. Які знання в умовах війни повинна мати кожна цивільна людина, які би базові навички ви рекомендували зараз опанувати всім? Само собою, що це курси, що ґрунтуються на травматичному якомусь векторі. Тобто це або в тому самому числі курси військової медицини, можливо, або курси, які акцентують увагу на саме травмі. Тобто це навичка зупинки масивної кровотечі різними інструментами, чи тиском, чи тампонуванням, чи джгутами різної генерації та різного типу. Що це людина має вміти, знову ж таки, працювати з розблокуванням верхніх дихальних шляхів. Це людина має визначати ті або інші стани, в яких людина зараз перебуває, та вміти, принаймні, чітко описати це працівникам швидкої, щоб працівники екстреної медичної допомоги знали та розуміли, куди вони їдуть і на що їдуть. Тому що це теж є дуже вагомою.
інформацію при в тому самому числі виклику швидкої. Скільки зазвичай тривають такі курси і від чого залежить термін навчання? Є курси одноденні. Тобто під одним днем ми називаємо курси 8 годин, до прикладу. Це базові підтримки життя, курсу травми і інших деяких наших програм, такі як спинальна допомога при спинальній травмі та інших. Але є і військового зразка курси, які можуть тривати як 3 дні. Тобто це курс підготовки загальновійськового службовця, це курс підготовки бійця-рятувальника, знову ж таки, впродовж 10 діб, та курси бойового медика, які триватимуть в межах 13 діб, ну, близько 2 тижнів. І на кожен курс існує різна, ну, різна програма, але і існують ті маніпуляції, які специфічні по тому або самому рівні підготовки. Тому вони можуть тривати як і один день, тобто 8 годин, так і трьохдобові, тижневі та двотижневі. От кожна щойно мобілізована людина, вона проходить певну базову первинну військову підготовку, яка в тому числі включає і підготовку з тактичної медицини. От чи достатньо цього, чи все ж ви рекомендуєте пройти додатковий медичний вишкіл? Чому це важливо? Все буде залежати від до яких рук потрапить мобілізований боєць або той, який, ну, який вже у війську. Є інструктори, які дуже давно цим займаються. Займаються цим, ну, можливо, навіть з початку бойових дій на сході України та анексії Криму. Є люди, які вимушені були стати інструктором після повномасштабного вторгнення, і вони цим займаються відносно нещодавно. Тому якості інструктора, підготовка інструктора буде залежати, ну, буде абсолютно різною. І в деяких ситуаціях дійсно, що боєць потрапляє до добрих рук, до якісних спеціалістів, і він отримує необхідні кількість знань. Але на навчання впливає ряд факторів. Це і час підготовки на медичний вектор та інші особливості, такі як фізичний ресурс, знову ж таки, людина, яка проходить, і інше. Да, так, ви, до речі, згадали курси для бійців-рятувальників і курси для бойових медиків. У чому тут принципова різниця? Базові положення для бійця-рятувальника, вони є представлені ось такою програмою. Але попри цю програму ми ще наслоюємо деякі специфічні маніпуляції, які властиві тільки вищому рівню, тобто рівню бойового медика. Весь курс фактично дублює один одного, тільки на рівні бойового медика ми додаємо ще додаткові маніпуляції, такі як, знову ж таки, введення препаратів, це, ну, робота з будь-якою медикацією, це інфузійна терапія, це гемотрансфузія, переливання крові та застосування певних технічних приладів для контролю кровотечі. Тому для кожного рівня свій об'єм підготовки. І повертаючись до життя госпітальєрського, скільки наразі людей працює в Добробаті, я розумію, що ви не можете, напевно, назвати точну цифру, і все ж хоч приблизно, скільки це людей з усієї України? Дійсно, це люди з абсолютно різних куточків України, і кількість їх може варіюватися в декілька сотень. Само собою, що ці люди не активно не залучені от в даний момент, саме декілька сотень ці, але вони систематично ротуються, змінюються по напрямкам, по сферам діяльності, по розташуванням. Та хтось їде відпочивати, хтось їде займатися своїми власними справами, сімейними, робочими. І пізніше вони знаходять час для того, щоб поїхати саме на бойові дії. І це ж не тільки парамедики, так? Люди, яких ще спеціальностей задіяні в евакуаціях. І чи треба цим людям додаткові спеціальні знання? Ті ж водії, наприклад. Однозначно, коли людина виїжджає в сектор ведення бойових дій, не залежачи наскільки близько вона розташована до лінії зіткнення, тому що ми говоримо і зараз, що в абсолютно мирних містах в декілька сотень кілометрах від лінії фронту у нас прилітає різна залізяча з Росії і робить неймовірно непоправну шкоду. Ну, загалом немає абсолютно ніякої різниці, яка спеціалізація потрапляє до рук інструктора. І кожна людина здатна опанувати ті або інші навички, тому що вони на базових положеннях всі одні й ті самі, і незалежно від військової спеціалізації або не тільки військової, людина здатна їх опанувати та втілити в життя. Скільки найбільшої евакуації може бути у госпітальєра там за добу? Скільки їх було у вас? От якщо взяти найнапруженішу зміну, коли багато поранених?
З досвіду моїх колег, це або абсолютно нуль евакуації за добу, і не тільки за добу, це може бути... Це не може не тішити, це не може не радувати. Це може... Краще на роботі відпочивати. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Це може бути як і період однієї доби, двох діб, тижнів. Двох тижнів. Тобто люди приїжджають на ротацію в певних напрямках, знову ж таки, до повномасштабного вторгнення особливо це було актуально. І взагалі в них евакуації немає, тільки якесь супутне надання допомоги. Тобто при головних болях, систематичні введення препаратів. До вас можуть звернутися як до сімейного лікаря. Ой, ну і в деяких ситуаціях інколи таке трапляється. Тому доводиться інколи вмикати в себе абсолютно всіх лікарів різних спеціалізацій і працювати на всіх профілях. Але існують особливо на повномасштабного вторгнення на початку. Особливо це якісь гарячі напрямки теперішньої лінії фронту, там де активно йде або оборонні дії, або, наприклад, робиться наступальні дії. То кількість евакуації в одного екіпажа може досягати як і 10, 20, то навіть декілька десятків. Серед одного екіпажу, можливо, було за добу близько 60 евакуацій. Тобто це неймовірно велика кількість, і це фактично робота без відпочинку. Тому по-різному може бути. Зокрема, якщо говорити про вашу інструкторську діяльність, можете пригадати найскладніший день, такий, знаєте, коли було дуже багато занять, було багато учнів, слухачів. Так, дійсно, бувають і такі періоди, коли, наприклад, треба замінити колегу. Наприклад, ти викладаєш якийсь свій матеріал, так і матеріал свого колеги. І інколи це ускладнюється самими курсантами, якщо вони, наприклад, не дотримуються певних вказівок. І інколи ти дійсно вимушений розриватись. Тобто ти перевиснажуєшся, ти виконуєш, все ж виконуєш, закриваєш ті або інші потреби, але в кінці робочого дня або там в кінці робочого тижня ти вже як витиснений лимон і дуже важко з таким інколи. При цьому ви не втрачаєте гумору, не втрачаєте оптимізму і продовжуєте жартувати. Гортала вашу сторінку у Фейсбук. От, зокрема, почуття гумору, наскільки воно вам допомагає в роботі і в цілому у житті? Я не сидів би тут, можливо, якщо б не моє почуття гумору, а... Так, да, неважливо. Ні, загалом дійсно гумор мене в багатьох ситуаціях рятує, тому що якщо не докладати певних такого жартівливого контексту або якихось жартівливих історій або порівнянь, то це дуже навантажливо. Ти вкладаєшся майже всіми своїми ресурсами, людськими, в ту або іншу лекцію, або інший там той або інший день. І гумор це в тому числі захисна реакція організму на фактор стресу. Тому. Це не все, що я викладаю в соцмережах, тому що інколи бувають такі матеріали, які просто не можна публікувати. Це занадто буде поза. Тут це для вас певне перезавантаження, так? Дійсно, це просто те, що дозволяє мені загалом існувати. Я не бачу своє існування саме взагалі не тільки в сфері тактичної медицини і в інструкторській, а й загалом без гумору, тому що це одна зі складових нашого існування. І наступне запитання не про гумор. Чи доводилося вам евакуйовувати російських бійців, поранених вам чи вашим колегам? Особисто мені не доводилося евакуювати полонених бійців, але є. Я спілкуюся з людьми, які дійсно евакуйовували і надавали допомогу полоненим бійцям Російської Федерації. Так чи інакше, гасло нашого батальйону – це заради кожного життя. І дійсно, бійці нашого батальйону дають допомогу, наскільки це є можливим, в повному обсязі полоненим, але тільки за умови того, що вони, знову ж таки, роззброєні, вони прийняли акт капітуляції, та вони вже не прощаються або просто не можуть початись. Але так чи інакше, навіть і полонені вважаються частиною обмінного фонду. Це теж свого роду товар, вони теж мають певну вартість. Особливо, коли це стосується обміну наших бійців, знову ж таки, абсолютно будь-яких звань саме по собі. То нашим колегам доводилося надавати. Ви, по суті, не можете допомогти, бо ви сказали, це і обмінний фонд, і норми гуманітарного права. Ну і, в принципі, як не допомогти врятувати людину. Цікаво, що відчувають українські парамедики в такі моменти? Я можу тільки підозрювати. Мені, можливо, якщо б такий боєць потрапив мені до рук, я само собою відчував би певну неприязнь, певне таке відчуття певної злоби тощо. Але факт є фактом, він в мене переді мною, і в мене є всі розхідні матеріали для того, щоб надати допомогу. І я розумію, що цей боєць пізніше обміняється на нашого бійця, можливо, навіть і на мого побратима, який в тому числі зараз перебуває в полоні. Тому що бійці медичного батальйону теж госпіталі. Тальєри теж перебувають в полоні і досі. А що вони говорять, росіяни? Чого вони прийшли сюди? Чого вони прийшли на нашу землю?
Абсолютно різна мотивація їх була, спілкуючись з моїми колегами, то вони розповідають, що перше – гроші, банальна причина. Велика кількість цих людей, вони на межі, знову ж таки, абсолютно, так би мовити, банкрутства, тобто в скруті живуть, і це, можливо, єдиний шанс заробити якихось грошей. Хтось серед представників військової компанії «Вагнер», тобто це, само собою, що амністія від ув'язнення, амністія від там списання певних судимостей, і вони йдуть просто за те, щоб позбавитись від цього, і їм дають абсолютно повний карбланш на території України, що хочеш, те й роби. Є мотивація того, що хтось, наприклад, ідейно, тобто іде з метою вбити якихось бандерівців, американців там, і так далі, кого захочеш. Вистачає і таких, повірте, тому що коли ти живеш, ти як людина живеш в світі пропаганди абсолютно хибної, абсолютно та, яка не є дійсним. Починаєш вірити всьому тому, що тобі говорять. Ти просто дав в твій... В твою голову засипають просто смітник, і ти починаєш ставати цим смітником і намагатися розібратися, чому цей смітник не є таким. Коли ти приїжджаєш в наші міста, дивишся, що тут не настільки все і погано, як кажуть росіяни, коли з нашими військовополоненими, ви всі могли бачити ці відео, обходяться доволі нормально, тобто харчування, і навіть дозволяють дзвонити родичам. Тому це ми не можемо сконтактувати з нашими бійцями вже після повномасштабного вторгнення. Тому в цьому і різниця. Сумна історія про росіян, тому не будемо на цьому акцентувати. Окей. Хочу вам на завершення все одно запропонувати бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Трішечки більше розпитаю про вас особисто. Починаємо. Я готовий. Що вас особисто найбільше радує у житті? Особисто, чесно кажучи, мене зараз радує мало що, але серед цих є дуже смачна їжа, така приготовлена з пікантними там стравами. А яка їжа у вас улюблена, до речі? Це бургери. Це моя пристрасть, вже я не знаю скільки років, тому це... Не можете відмовити собі в цьому. Так, просто неймовірно це слабкість є. Відпочинок та, можливо, музика, прослуховування тої або іншої музики, яка просто дає мені там... різні емоції. А загалом, яку музику, до речі, любите слухати? Загалом спектр доволі широкий, але починається з важких напрямів, закінчуючи техно, або навіть і особливо класичну музику, ту, яку я грав в цивільному житті. Наступне питання. Ідеальний вихідний для вас – це як проведений вихідний? Спочатку лежати, нічого не робити, абсолютно гортати соціальні мережі без будь-якого контексту, але пізніше з'являється якісь натхнення на щось інше, наприклад, на прогулянку, на якийсь активний відпочинок, на похід, наприклад, в ТРЦ для якоїсь розважальної мети, або навіть і таке заняття, як вапаркрафт, ми з вами вже спілкувалися. Тобто це доволі цікаво, інколи навіть заспокоює та концентрує увагу на певній дрібній моториці. А захоплення, хобі у вас є? Знову ж таки, чи вистачає на це час? Само собою, інколи, дуже рідко, я їжу на полігон, тобто це практична стрільба, це одне з моїх захоплень, яке я намагаюся розвивати в собі та модернізувати, тим паче це потрібно зараз в теперішніх умовах. Які якості в людях цінуєте найбільше? Чесність, відкритість, те, що коли людина може сказати прямо, без ніякої агресії. Ціную, коли людина приймає свою, наприклад, неправоту і розуміє, що вона, наприклад, була неправа. Можливо, це основні. А які якості ніколи не зможете пробачити? Чого не зможете пробачити, точніше? Коли людина не може вибачитись. Вона просто не признає свою вину. Не признає свою вину. Коли людина обманює, коли вона інколи навіть це робить, абсолютно навіть не видумуючи якісь легенди, коли людина намагається поставити свої інтереси вище ніж інтереси колективу або, наприклад, інших когось особистостей. Всеволоде, якби зараз випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали і чому? Я не знаю, чому в останній раз я зацікавився доволі новим типом, знову ж таки, захоплень, як і за кордоном, так і в наших умовах. Це те захоплення, яке має ефективну результативну дію, це FPV-дрони. Тобто, можливо, я хотів би опанувати навички пілота, також інженерні навички, щоб сконструювати його, щоб мати певні орієнтування в цій сфері. І це, можливо, перше було б те, що я б хотів опанувати. Всі ми про щось мріємо, тому останнє запитання до вас – про що мрієте ви зараз?
Дійсно, я мрію зараз про те, щоб моє життя склалося таким чином, щоб я встигав максимально бути і продуктивним, і не забував про себе, оскільки, на мою думку, здається те, що зараз я живу життя не, скажімо, своє, а живу для чогось і не вистачає часу для себе. Тому, можливо, найбільшою мрією – це структуризувати саме таким чином, щоб я встигав ще реалізувати свої якісь бажання, можливо, свої якісь втілення, які я дуже хотів навіть з юності відтворити. І структуризувати час таким чином, щоб вистачало часу на якісь улюблені речі, да. Те, чим вам особисто хотілося би займатися. Дякую вам за цей бліц, за ваш позитив, за ваше почуття гумору. Дякую, що завітали сьогодні до студії. Дякую вам. Я нагадаю, Всеволод Дорофєєв, інструктор з тактичної медицини українського добровольчого батальйону «Госпітальєри», був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе.